коментарів. Так. Моя теща з тестем, я може з ними не спілкуюся, якщо ви не знаєте. Ви не знаєте? Я вам ще раз говорю, без коментарів. А ти там не улибайся, стоїш ззаді. Вони ж депутати, ми ж їх вибирали. Це ж ми їх вибрали. От вони і зробили тепер так. Тепер ждемо других виборів, знов прийдуть допитати. Голосуйте за нас, голосуйте, ми вам все зробимо, зробимо. Роблять, забрали, дають все. Читайте, що ограбили серед білого дня. Прихлабуди строїлися, це наші діди-прадіди тут вже строїли. Такое, да. Коли хазяйство держали, вони строїли. А от воно капітальне будівництво, от вони. Все здавалося в місті з домом. Всі ними пользуються. Ми живемо просто на цьому. Огородами люди пользувалися більше 30 лет. 72-го року я сюди приїхала, пішла на ферму працювати. Одержала я квартиру. І разом з квартирою одержали ми погреба і все таке. Всі займалися господарством. Було тут курей, гусей, всього в цьому дворі багато. Уже в цьому році просто сказали, що це не ваше, це будемо все валяти. І ми курей держимо, а поросят вже побоялися брати, бо не знали б, де їх дівати, звісно. Ми узнали, що оцей кусок землі, де наші сараї, він вже відданий зовсім другій людині, непонятно який і за що. Як зайдеш у сільраду, вони тебе, все добре, виходьте, ми ось приїдемо з комісією, ми туди приїдемо, ми все вам пояснимо. Тут огороди були, а от уже пункт продажі стоїть. Цей огород я обробляла теж десь 72-го року. Ну а в цьому році вже нам сказали, що не займайте. Ми оставили. Ось які будь-які виросли за рік. Оце мій погреб тут. Перець, помідори. І оце ось теж прошлогодні. Із цього городу, що в мене будуть забирати. Фактично я живу із своєї землі, своїх огородів. Ну, а тепер я не знаю, як будемо жити.